Бібліотека – затишний дім для зустрічі читача з книгою. За матеріалами Національної бібліотеки України для дітей. Олександра Савченко. У великому місті, селищі чи маленькому селі ти можеш стати читачем бібліотеки. Слово «бібліотека» походить з грецької мови і означає книгозбірня, книгосховище. У більшості бібліотек є відділ, де видають книги додому. Він називається абонементом. Тут можна порадитися з бібліотекарем, що взяти для читання, дізнатися про надходження нових видань. Газети, журнали або книги, що є в бібліотеці в одному примірнику, можна почитати в читальному залі. Тут завжди тихо, розмовляти треба пошепки, не заважати іншим читачам. На видному місці розміщено словники, нові книги, стенд із порадами, що прочитати. Вибрати книжку допоможе також каталог із грецької мови «список». Він складається з карток, на яких зазначено автора книги, її назву, шифр. За карткою каталогу бібліотекар швидко знайде будь-яку книжку. Вибрані для читання книги слід повертати в бібліотеку в охайному вигляді не пізніше, ніж за 2 тижні. Якщо в тебе змінилася адреса, повідом про це бібліотекаря. А якщо ти від'їжджаєш, то обов'язково поверни книги. Бібліотекар – перший порадник усіх, хто прийшов до книгозбірні. Один маленький читач порівняв його з чарівником. І справді, бібліотекар знає і вміє дуже багато. Він упорядковує нову літературу, проводить літературні ранки, зустрічі з авторами і художниками, заняття гуртків з юними читачами. З часом книги старіють. У них відриваються обкладинки, випадають сторінки. Такі книги потребують негайного лікування. У бібліотеках є книжкові лікарні, у яких лагодять книги. Візьми і ти участь у цій корисній справі. У нашій країні найбільшою серед дитячих бібліотек є Національна бібліотека України для дітей, яка розташована у місті Києві. Її відкрили у 1967 році. Щороку бібліотеку відвідують близько 20 тисяч дітей. До послуг читачів майже 500 000 книг, журналів, звукозаписів. Ця бібліотека є справжнім центром навчання і дозвілля читачів. От як написав про неї її читач-третьокласник: «Я дуже люблю цю бібліотеку, бо вона не така, як інші. У ній 2 поверхи, є навіть актовий зал, де відбуваються вистави. У музичному кабінеті можна послухати музику, казки. А ще тут є кабінет, у якому дуже багато іграшок. Половина з них зроблена дитячими руками. У бібліотеці цікаво та весело. –